Олександр Молодецький. Надзвичайна подія в Інституті часу. «Пальяніца!» – старанно промовив я. Доцент Ковальчук, він же Петрович, скривився, наче ковтнув нерозбавленого лимонного фрешу. А Равель насупився і почав щось крутити на пульті, який тримав у своїх могутніх руках. «Його розстріляють! На першому ж блокпосту! Чи патруль тероборони шльопне!» – промовив Петрович і жалісливо глянув на мене, як на приреченого на загибель. «Треба просто налаштувати мнемофон на особливості його голосового апарату», – пробурчав Равель у відповідь. «Ми повинні доповісти до Служби безпеки, та хай вони пришлють людину з досвідом польової роботи та зі знанням української мови та історії», – наполягав Петрович. «Ага, і заразом виженуть нас нафіг. І нехай, якщо просто виженуть, тут і до кримінальної відповідальності може дійти. Ми не догледіли, нам і виправляти», – гаряче сперечався Равель. «Так, давайте тільки не сваритися. Ми вже вирішили, що спочатку самі виправимо ситуацію, а потім вже якось доповімо керівництву. Це ризик, але всі погодилися на нього», – втрутився я. Через годину чаклування Равеля над його приладом та моїх голосових вправ в мене таки вийшло промовити «паляниця», «укрзалізниця» і навіть «нісенітниця», так, щоб не викликати відразу у Петровича. Лексичний запас та граматику я вже до цього вивчив за допомогою гіпнолінгвістичного методу. Через день-два все забудеться, але мені вистачить. Головне, що цей метод дозволяє засвоїти матеріал за якихось 10-15 хвилин. Ще година пішла на перевірку екіпірування та повторення інформації про події потрібного часу та локації. Останні 10 хвилин, здається, ми вже просто тягнули час, бо дуже не хотілося йти. Але ж треба. Такої надзвичайної події в Інституті часу не було з моменту його заснування. Увійти в історію, як перші співробітники, через недбалість яких стороння людина здійснила несанкціонований перехід у часі – це ганьба до кінця життя. Чому обрали мене, молодшого спеціаліста, який тільки півроку як перейшов на цю посаду з позиції стажиста? Бо інші варіанти аж ніяк не підходять. Петрович, хоч і був українцем і знався на українській мові та історії, але чи не на 70% кіборг. Обидві ноги, одна рука, серце та майже всі внутрішні органи, очі – все це біонічні протези і імпланти. В минулому він буде занадто помітним, і це неможливо приховати. А Равель – той взагалі іншопланетянин з раси кентаврів. Можливо, в якійсь древній Греції його б і сприйняли як ожилий міф, але будь-яка місія у 21 сторіччі в Україні для нього точно провальна. «Жанчик, бережи себе. У разі будь-якої серйозної небезпеки відразу повертайся. Ти ж добре знаєш протокол аварійного повернення», – сказав на прощання Петрович. На мить мені навіть здалося, що в кутку його штучного ока блиснула сльоза. «Пам'ятаю, Петрович, пам'ятаю, не переживай», – заспокоїв його я. «Жан-Матьє Бланше, ти справжній чоловік, я горджуся тобою і трохи заздрю», – стис мене у своїх обіймах Равель. Скуйовджена борода кентавра лоскотала моє вухо. Я востаннє окинув їх поглядом і зайшов у капсулу переходу у часі. На екрані світилася дата та локація, куди проник той зловісний незнайомець, що зміг непомітно пробратися до Інституту часу. 18 березня 2022 року, 16 годин 41 хвилина 23 секунди. Земля. Україна, Одеса. Що ж, вперед! Я натиснув потрібні кнопки і зажмурив очі. Перш ніж я розплющив очі, відчув запах. Фі! Амбре було ще те. Смерділо так, наче в цьому місці зробили піпі не один десяток людей, а, мабуть, ще й собак та котів. Різка відмінність від чистого іонізованого повітря інституту. Я наважився розплющити очі та озирнутися навкруги.
Машина часу перенесла мене у якесь напівтемне нежиле приміщення. Бетонні стіни були без фарби чи штукатурки, до того ж розписані різними графіті. Під стінкою був ряд отворів, які, певне, використовувалися у якості відхожого місця. Хоча дірки були немалими, очевидно, що в них частіше промахувалися, ніж влучали. Мене ще рятував потік холодного свіжого повітря, який йшов з декількох невеликих віконець без скла. На жаль, подорожі у часі та обладнання для них були зовсім новою і ще недосконалою технологією. Для зміни часу після використання треба перезавантажувати весь агрегат, що зайняло б не менше, ніж добу. Що там встиг би за добу зробити нелегальний користувач, страшно подумати. А ще гірше, що за цей час до інституту прийшли б інші співробітники, і наша надзвичайна ситуація набула б розголосу. Якби не це, то можна було б відправитися трохи раніше злочинця і влаштувати йому засідку. Наразі ж єдиною можливістю було не перезавантажувати машину часу, а відправитися одразу по налаштуванню нелегала. Для того, щоб не виникало колізії, коли декілька мандрівників опиняються в одній точці простору та часу, при повторному використанні з незмінними координатами наступна людина автоматично переноситься на 15 хвилин пізніше. З місцем прибуття теж було непросто. Ми могли вказати тільки приблизні координати, а машина відправляла у найближче місце, де просторово-часовий континуум має специфічну структуру. Тож цей громадський туалет, чи що це ще таке, не найгірший варіант. Звичайно, ще на найперших етапах тестування ми зрозуміли всі ризики такого неточного позиціонування. Можна опинитися на дні Маріанської впадини чи в жерлі вулкана. Тож перед переносом машина часу аналізувала основні параметри, як то температура, склад атмосфери тощо. Разом з тим, це не гарантувало того, що ти не опинишся десь в каналізації чи на полі бою. Я засунув в ніздрі вловлювачі Т-частинок. Прилади були чималі, тож можна тільки порадіти, що я маю від народження великі та широкі ніздрі. Одразу відчув запах нелегала. Тож жодних помилок. Він був тут за 15 хвилин до мене. Приємним доданком було іще те, що інші запахи щезли, і вже не відчував жахливого смороду, який і досі оточував мене. Що ж я стою? Треба якнайшвидше спіймати злодія. Я кинувся до виходу, з зусиллям та скрипом відкрив іржаві металічні двері. В очі вдарило яскраве весняне сонце, і я на секунду осліп. Коли ж зір повернувся, то виявилося, що я знаходжусь на якомусь пагорбі, під ним була асфальтована дорога, а трохи далі за деревами виднілося темно-синє море. Картина приємно контрастувала з незрозумілим смердючим приміщенням, з якого я вийшов. Я спустився на дорогу і хвилину визначав напрямок. Призвичаїтися до приладу було непросто. Все ж таки люди не собаки чи каноїди з планети Малий Цербер. Орієнтуватися у просторі, спираючись на нюх, нам не притаманно. На це, до речі, скаржилися і польові агенти після випробувань. Хоча саме такий спосіб то було перше, до чого додумалися наші вчені, коли виявили, що мандрівники у часі залишають по собі, наче хлібні крихти з відомої казки, слід з так званих Т-частинок. Тим часом ноги самі понесли мене вперед по дорозі. Наче мисливський собака, я біг по запаху своєї здобичі. Краєм ока я помітив групу людей на пляжі, і до мене донеслася музика. «Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Грали музики. Люди поруч працювали в режимі конвеєра. Одні насипали лопатами пісок з пляжу у білі мішки, інші, переважно жінки, зав'язували їх, треті закидували мішки у кузов невеликої вантажівки. Сенс цього процесу був мені невідомий, але люди працювали весело, завзято, підспівували музикам, які сиділи тут прямо на набережній та грали живу музику, очевидно, підтримуючи тих, що працювали. Мені ж захотілося приєднатися до них, але я пам'ятав про свою важливу справу. Невидимий слід нелегала якраз повів мене сходами кудись далеко вгору, і бігти ними було важкенько, хоч я і вважав себе досить спортивним.
Сходи вивели на вуличку. Людей тут було небагато, і я очима намагався вирахувати, хто міг би бути моєю ціллю. Раптом на перехресті вулиць запах наче відчувся з усіх боків. Я розгублено почав оглядатися. Куди ж йти? Кинувся за ріг і зупинився перед пустою вулицею. Зненацька з контейнерів для сміття почулося якесь гучне шарудіння. Навряд чи це мій втікач, але напруження так і зависло у повітрі. По моїй спині пробігли мурахи. Контейнер захитався, почувся скрегіт, наче пазурями по склу. Нарешті з нього вискочив худий та облізлий чорний кіт. В зубах він тримав великого білого пацюка. Я облегшено видихнув. Кіт подивився на мене, протяжно загарчав крізь зуби зі здобиччю та неспішно пішов далі. Тільки зараз мене наче блискавка пронизала думка. Білий пацюк! Звідки він може взятися на вулиці? Дуже схожий на наших лабораторних. Я поспішив за котом. Той почув мене та прискорився. Я перейшов на біг, але й хвостатий дав драпака. Він, певне, вирішив, що не втече від мене, тому швидко прослизнув під одну із припаркованих автівок. Я підійшов до неї та з острахом глянув на залізного монстра. Я таки бачив тільки в музеї. Чи вона зараз не покотиться на мене? Присів та обережно глянув під колеса. Кіт злобно подивився мені прямо в вічі та загарчав, наче той пес. Пацюка з пащі не випускав. Але мені він не був потрібен. Я й так зміг розгледіти синій чіп на кінчику рожевого вуха гризуна. Він точно був з нашої лабораторії. Мерде! Невідомий злочинець, очевидно, знав про вловлювач Т-частинок і прихопив з собою декілька лабораторних пацюків. В певний момент він їх випустив, і пацюки розбіглися на різні сторони. Тож визначити напрямок руху саме нелегала наразі було неможливо. Мені хоч поталонило, що кіт одразу зловив одного з бідолашних пацюків, який в лабораторії нічого не знав про хижаків, тож не був готовий до такого розвитку подій. Інакше б я б і не знав про такий маневр і ганявся б за пацюками, що розбіглися в усіх напрямках. В розпачі я повернувся до перехрестя, де розходилися сліди Т-частинок. Що ж робити? Чим більша тварина чи людина, тим більше Т-частинок вона залишає за собою. Якби ж то можна було налаштувати чуттєвість мого приладу, то зміг би відсікти сліди пацюків і залишити тільки слід людини якнайбільший. Але таких налаштувань в нашому експериментальному вловлювачу Т-частинок не було. До речі, треба взяти на замітку та передати розробникам рекомендацію про таку можливість. Я глибоко задумався. Т-частки з часом розвіюються. Може, варто зачекати, поки залишиться тільки найнасиченіший запах від найбільшого тіла – нашого хитромудрого злочинця. Прийнявши таке рішення, чи не вперше за весь час у моїй подорожі, мене трохи відпустило напруження. Разом з цим розслабленням прийшло усвідомлення, що я в далекому минулому. Я – стажист Інституту часу. Не польовий агент, не провідний спеціаліст. Якби не надзвичайна подія, я б ще довго не мав би права скористатися машиною часу, а то й ніколи б не отримав такої можливості. Так, це не якийсь там юрський період, де можна побачити динозаврів. Всього 200 років тому і завдяки розвитку науки, медицини, біонічному протезуванню ще живі деякі сучасники цього часу, як той же Петрович. Але все ж таки минуле. Та ще в таку буремну пору, як російсько-українська війна. Я з цікавістю оглянувся по сторонах. Очікував побачити похмуре місто під час війни, як ми його собі уявляємо, але все виглядало напрочуд протилежно. День був світлим та яскравим, хоча сонце вже збиралося сідати. На бруківці вигравали сонячні зайчики. Теплий вітерець грався з кучерями на моїй голові. Люди в старовинній одежі проходили у своїх справах, щось обговорювали, посміхалися, теревенили по якихось древніх комунікаторах. Коротше кажучи, вели буденне життя. Хіба що на вікнах де-інде хрестами наклеєна клейка стрічка. Як там вона називалася? Щось схоже на назву алкоголю. Грок? Ром? Віскі? Ні, не згадаю зараз. А от для чого це зробили, згадав. Петрович якраз розповідав, показуючи на голограми в музеї,
що це робили для того, щоб при вибуху десь поруч скло від вікна не надто розвіталося і не ранило людей в будинку. Такі от справи. А виглядає як якась прикраса. Я йшов вулицею і відчував себе наче в одному з інтерактивних фільмів про минуле. Але ж це не фільм. Це насправді. Ця думка викликала в мене ейфорію. Я вирішив все ж таки не стояти на місці, бо не хотів привертати увагу. Краще пройтися вулицею туди і назад. Дійшов до перехрестя і побачив, для чого люди на пляжі збирали пісок у мішки. Перед входом до однієї з будівель, певно, якимось військовим чи важливим державним об'єктом, з таких мішків викладена ціла стіна з вузькими вікнами, очевидно, для кращої оборони. Трохи далі на дорозі я побачив металеві конструкції, які, певне, мали при необхідності зупинити військову техніку. Я захопився розгляданням Одеси 21-го сторіччя і тільки в останній момент помітив військовий патруль, який рухався в мій бік. Вони вибірково зупиняли перехожих та перевіряли їх документи. Серце опустилося у мене в п'яте. В паніці я вирішив прошмигнути за спиною у військових, поки вони зайняті іншим перехожим. Але вийшло тільки гірше. Коли я проходив повз патрульного, він якраз зробив крок назад, і я зіштовхнувся з ним. Той розвернувся і здивовано подивився на мене. Від несподіванки, замість «вибачте», я неочікувано випалив «паляниця!» «Що?» – ще більш здивувався військовий. Я зрозумів, що зморозив дурницю, але від хвилювання горло наче перехопило, і якось виправити ситуацію я не міг. «Не переживай! І так віжу, що не москаль!» – засміявся другий патрульний. Я не зрозумів гумору, але тут втрутився, судячи з усього, командир патруля. «Гордієнко, відставити расистські жарти!» – суворо сказав він. «Вибачте, я випадково зіштовхнувся з вами». Нарешті відпустила мене німота. «От бачиш, Гордієнко, яка гарна мова у громадянина. Не то, що в тебе, суржик через слово», – сказав командир. Військовий, що невдало пожартував до того, знітився і сказав, звертаючись до мене. «Це ви вибачте мене. Я нічого такого не ім'яв в віду. Просто жарт дуже підходив до ситуації». «Вам потрібні мої документи?» Поспішно поліз я в кишеню. «Та ні, не треба», – махнув рукою командир. «Ви б поспішили додому. О 6-й починається комендантська година. Залишилося вже зовсім небагато часу». З цими словами патруль рушив далі. Я нарешті полегшено видихнув. Паспорт на ім'я Івана Матвійовича Біленько-Пупенко, що на швидкоруч зробив мені Равель, і до цього виглядав для мене досить ненадійним. Зараз же я зрозумів, що чорношкірих людей серед пересічних українців початку 21-го сторіччя зовсім мало, тому таке ім'я по батькові та прізвище здавалося б для патруля вкрай незвичним і привернуло непотрібну увагу. А там би і викрилося, що паспорт фальшивий. Мене аж пересмикнуло від цієї думки, наче струмом вдарило. Той же Петрович міг би про це подумати. Залишили б мені моє ім'я – Жан. А прізвище вже нехай, можна було б і українське. Тільки не таке довге. Хай би Біленько чи Беленюк, наприклад. Я пішов собі далі і раптом згадав, що я тут у справі, а не якийсь там турист у часі. Принюхався, але не відчув жодних слідів те-часток. «Пютан!» зірвалося у мене з язика, і я одразу ж його прикусив, бо згадав, як за такі слова маман завжди боляче шльопала мене по губах. Як я міг так захопитися, що забув про свою основну місію? Можливо, я пропустив момент, де моя ціль повернула. Швидким кроком пробігся по вулиці назад аж до того самого перехрестя, з якого почав, але так і не відчув ані трохи вже звичного запаху те-часток. Схоже, що він просто розвіявся, поки я витрачав час на споглядання міста та людей минулого та спілкування з патрулем. Що ж робити? Повертатися назад і сказати, що в мене не вийшло наздогнати першого в історії нелегального мандрівника у часі? Це ж ганьба! Та й вийде, що всі зусилля були дарма. Ні, я буду шукати, поки не знайду.
Я почав ходити колами навколо перехрестя, де останній раз вловив те частинки втікача, поступово збільшуючи діаметр. Десь та почую знайомий запах. Ішов час, помітно темніло, але жодного прогресу у пошуках не було. Моя рішучість танула. Вулиці були зовсім пустими, лише вдалині назустріч мені йшла якась трійця в однаковій формі із жовтими стрічками на рукавах, які помітно блищали у світлі ліхтарів. Схоже, вони помітили мене та прискорились. Тільки зараз я згадав про комендантську годину. Певне, вона давно почалася. Я зрозумів, що трійця, яка швидко йшла до мене, це черговий патруль, який затримає мене за порушення комендантської години. «Мон д'ю!» Я кинувся у найближчий темний провулок. «Стій!» – почулося навздогін. На адреналіні я блискавкою метнувся спочатку вперед, а потім забіг у якийсь двір, де панувала практично суцільна пітьма. Позаду чулося гупання важких чобіт та нишпорили крізь темряву жовті промені ліхтарів. Я розгублено застиг посеред двору. Де ж сховатися? Місяць вийшов за хмари, і в його світлі я помітив, як якась тінь прошмигнула у двері одного з під'їздів. Недовго думаючи, я забіг за нею. Людина побігла далі нагору. Я також. Будинок був невисоким, і вже на 5-му поверсі я побачив, як ноги незнайомця зникають в отворі на дах. Так само на одних рефлексах я поліз за ним. Тим часом голоси військових чи поліцейських, що переслідували мене, почулися вже у дворі. Опинившись на даху, я присів та причаївся. Здається, навіть перестав дихати. «Що там?» – гучно спитав один з голосів у дворі. «Наче нікого нема!» – відповів інший. Ще трохи внизу пошаруділи, ліхтарі, здається, хаотично висвітлювали щось у дворі, але через деякий час звуки грубих голосів та важких чобіт віддалилися і зовсім затихли. Я наче винирнув з глибини і тільки зараз почав дихати. Одночасно з диханням відчув знайомий запах. Невже? Якась неймовірна вдача привела мене саме в цей двір, а ця тінь зовсім поруч, за якою я прибіг на дах, це і є мій нелегал. Ну, звичайно, хто ще не дотримується комендантської години та тікає від патруля? Я підвівся. Фігура у темному плащі з великим каптуром, наче справжня тінь, повторила мій рух. Ми стояли навпроти один одного, як ковбої у древніх вестернах. От тільки жодної зброї в мене не було. По-перше, її не видавали науковим співробітникам і зберігали у сейфі тільки для польових агентів. По-друге, я не вмів нею користуватися. Якось ми не подумали, як, власне, примусити злочинця здатися та повернутися до інституту часу. Але я не втратив своєї рішучості. Супротивник був невисокий та кремезний. Водночас мій зріст майже 2 метри, та в тренажерному залі я проводжу час недарма. Кинутися на нього, схопити та активувати аварійне повернення. Злодій не встигне і оговтатися, як опиниться в інституті часу, а там вже ми втрьох точно зможемо його затримати. Я намацав у кишені прилад для аварійного повернення та застиг, наче пружина, що от-от розпрямиться у напрямі фігури навпроти. Мене трохи стримувало, що він стояв занадто близько до краю даху. Раптом нелегальний мандрівник у часі сказав напрочуд знайомим голосом. «Мама розповідала, що тато був дуже веселим і любив жартувати. Один із таких жартів – у розслідуванні головне не вийти на самих себе». Промовивши це, злочинець скинув каптур, і у світлі місяця я побачив... «Сєле! Петрович?» Не своїм від шоку голосом вигукнув я. «Так, Жанчику, не чекав на старого?» – посміхнувся Петрович. Я одразу впізнав його, хоча насправді доцент Ковальчук сильно відрізнявся від того, що проводжав мене в цю подорож. Очі на обличчі були не штучні, жодного приладу, що зазвичай закріплені у нього на голові, та й постава натякала на те, що ноги і руки були натуральні, а не звичні біонічні протези. «Як? Чому? А де?» Розгублено заплутався я у своїх же питаннях. «Я все розповім, Жанчику. Сподіваюсь, ти зрозумієш мене», – заспокійливо промовив Петрович. «Перш за все, я не зовсім той Петрович, якого ти знаєш.
Та ти, мабуть, це вже й так помітив. Я Іван Петрович Ковальчук з паралельного всесвіту. Як це? Все ще не міг повірити ані своїм вухам, ані очам я. Ну, ви ж знайомі з теорією мультивсесвіту? Трохи невпевнено спитав Петрович. Так, це ідея щодо існування нескінченної кількості паралельних всесвітів, які схожі один на одного, але в дечому відрізняються. Наукове питання повернуло мені трохи душевної рівноваги. Саме так. Але в нашому всесвіті ми просунулися далі за теорією і змогли на практиці розробити поки що експериментальні, але робочі переміщувачі через паралельні всесвіти. Тобто ти з паралельного всесвіту? Дурнувато повторив я факт, який Петрович повідомив мені із самого початку. І саме тому в тебе нема біонічних протезів та імплантів. Біонічних протезів? Так, в нашому всесвіті ми розвинули технологію вирощування органів зі стовбурових клітин. За 200 років, що я живу, встиг обновитися вже тричі, а деякі органи і більше разів. Але зараз не про це, а про те, чому я тут, сказав Петрович та зробив інтригуючу паузу чи просто задумався, як краще все пояснити. Я терпляче чекав. Мій батько загинув під час ракетного удару вранці 19 березня 2022 року, коли приїхав на роботу до свого інституту. Я хочу врятувати його, нарешті сказав Петрович. Я відчув співчуття до нього і одночасно розчарування. Зрозуміло, що для Петровича спасіння батька – це безцінно. Але якщо подивитися на масштаби трагедії цієї війни, кількості загиблих, зруйнованих будинків та життів, така ціль виглядала дрібною та егоїстичною, особливо враховуючи зусилля, які Петрович доклав і скільки законів порушив. Очевидно, ця думка відобразилася на моєму обличчі, тому що Петрович скривився і сказав: «Ти, певне, хотів спитати, раз уже я порушив всі можливі закони та так ризикнув, то чого не спробував глобально розв'язати проблему? Але подумай, що я можу зробити? Вбити Путіна? Я не якийсь там космодесантник чи скаут дальнокосмічної розвідки. Я простий немолодий науковий співробітник, та й закони темпоральної фізики не дозволять зробити таку кардинальну зміну минулого. Ви ж знайомі у своєму всесвіті із законом Клауса Шеревича? Мабуть, ще ні, відповів я. Ну, от просторово-часовий континуум має спротив до змін в минулому, і чим вагоміші зміни, тим більший спротив. Неможливо вбити Гітлера чи Путіна. Це не дозволяють закони темпоральної фізики. Ми ще не дійшли до такого. Машина часу досі експериментальний зразок. Польові агенти робили виходи в минуле, але до якихось змін у минулому справа не доходила. Поки що тільки збір зразків, спостереження тощо. Ну, як спробуєте, то стикнетеся з цим. Але я ще не закінчив щодо моєї цілі. Врятувавши батька, я врятую багато життів насправді. У вашому всесвіті ж знайомі з полем Ковальчука Брендона. Так, захисне поле, яке ми зараз використовуємо для захисту наших космічних кораблів. А до чого тут? Я не договорив, бо щойно зрозумів, що Ковальчук в назві поля збігається із прізвищем Петровича та його батька. Ага, зрозумів, Жанчику. Так, його винайшов мій батько і непогано просунувся в цій області. На жаль, його смерть перервала ці дослідження та розробки, і потім, вже після війни, Артур Брендон зі Сполучених Штатів продовжив роботу батька і довів до робочого зразка генератор поля. А уяви, якби Україна отримала такий генератор під час війни. Ми могли б надійно закрити небо від ворожих ракет, дронів та бомб. Така перевага, може, і дозволила б закінчити війну набагато раніше. Тільки уяви, пристрасно сказав Петрович. Так, але хіба це не вагома зміна в минулому? Із сумнівами спитав я. Я сподівався, що ні, але схоже, що так. В мене нічого не вийшло, з гіркотою промовив Петрович. Як так? Приголомшено спитав я.
В мене був простий план – змусити батька запізнитися на роботу. Якби на 10 хвилин пізніше, то не попав би під обстріл. Нічого занадто складного. Я хотів просто порізати шини в його автівці. Навіть якщо він одразу викликав би таксі, то все одно не встигнув. Петрович замовчав та скривився. «І?» – заінтриговано перепитав я. «Пішли, я тобі покажу». Петрович поспішив до виходу з даху. Я побіг за ним. Ми швидко спустилися у двір. Я звернув увагу, що не світилося жодного вікна у будинках навкруги. Петрович помітив мій здивований погляд і буркнув: «Світомаскування!» Він підійшов до однієї з автівок, припаркованих біля сусіднього під'їзду. Присів біля неї, і я наслідував його прикладу. «Дивись!» – прошепотів Петрович та витягнув щось з кишені. У світлі місяця блиснуло лезо невеликого ножа. Петрович із силою вдарив ножем по старенькій затертій шині автівки. Але нічого не відбулося. Лезо так і не пробило гуму. «Цей ніж зроблений з керавіту, найтвердішого сплаву, який винайшло людство». Від емоцій шепіт Петровича досяг такої гучності, що його, мабуть, могли почути мешканці першого поверху будинку поруч з нами. «Він легко пробиває лист сталі товщиною із сантиметр, але ці кляті шини – ні». Здавалося, що Петрович зараз розплачеться. Рука його продовжувала робити все той же самий рух раз за разом. Петровича просто переклинило. Я злякався, що він промахнеться і засадить лезо в себе, або те зламається об непохитну шину та уламок накоїть нам шкоди. Схопив Петровича за руку в районі ручки ножа, але не зміг втримати, і лезо в черговий раз торкнулося гуми і увійшло у неї легко, наче в масло, і так само вийшло. Тут же почувся свист повітря, що із силою виходило із шини, та зморщилася і стала схожа на глибоководну рибу каплю. Петрович очманіло витріщився на справу своїх, точніше, наших рук. «Як це? Я до цього чи не півгодини безрезультатно колов та різав цю шину?» Не міг повірити він своїм очам. «А може це тому, що ти приклав до цього руку, Жанчик?» З радістю сказав Петрович. Він простягнув мені ножа. «Спробуй сам другу шину». Я вмить забув, що моя задача якраз не дати несанкціонованому мандрівнику в часі наробити халепи, і схопив ніж. Дух експериментатора, науковця, який вперше, принаймні в нашому всесвіті, робить якусь зміну в минулому, охопив мене. Я замахнувся і силою опустив лезо на ще цілу шину, але те не пробило її, а відскочило так, що я трохи не впустив ножа. «Не спрацювало?» Розчаровано чи то спитав, чи констатував очевидне Петрович. «Спробуймо разом. Тоді спрацювало саме, коли ми обидва це робили», – подав ідею я. Ми взялися разом за ніж і цього разу з обережністю тицнули ним у гуму. Цього виявилося достатньо, щоб лезо повністю увійшло в шину і та повторила долю своєї сусідки. На цьому ми не зупинилися і повторили експеримент на 2 шинах, що залишилися з іншого боку автівки. Спрацювало і цього разу. Як і план Петровича, бо всі 4 шини не заміниш, навіть якщо є запаска. Виходить, що минуле можна змінити, якщо до цього одночасно долучаються люди з різних паралельних всесвітів. Настрій Петровича значно поліпшився, очі його блищали, губи розпливалися у щасливій посмішці. А от мій настрій погіршився. Дух експериментатора, який так невдало відвідав мене, кудись зник. Замість нього голову заповнило усвідомлення того, що я накоїв, та почуття провини. Здавалося, що крізь час та простір на мене з докором дивиться своїми штучними очима Петрович з мого всесвіту та кричить Аравель: «Ти повинен був боротися зі злочинцем у часі, а не приєднатися до нього! Мерде!» Я й справді доклав купу зусиль, щоб спіймати нелегала, а в підсумку став його спільником. Як же так вийшло? «Послухай, Петровичу, я забув тебе спитати, а чого ти змінюєш минуле у нашому всесвіті, а не у своєму?» Підозріло подивився я йому прямо в очі.
Так ви ще не знайшли, що в кожному всесвіті для переміщення доступна тільки частина минулого? Здивовано підняв брови Петрович. Ну, насправді, ми звернули увагу, що машина часу працює тільки в діапазоні з 1970 по 2040 роки. Але думали, що то пов'язано з тим, що ми тільки досягли перших успіхів у переміщенні в часі, та й наш прилад досі експериментальний, відповів я. Ні, на жаль, це якесь дивне обмеження геометрії мультивсесвіту, логіку якого наші вчені ще не змогли знайти. Начебто просторово-часовий континуум в кожному всесвіті має червоточине тільки в певну просторову часову область. В нашому всесвіті це середні віки з 1100 року по 1400 рік. Є такі всесвіти, де майже 1000 років доступні, а є де всього пару днів у минулому. Хтось може потрапити до динозаврів, а декому вдається тільки пару днів у минулому десятилітті побачити. Щоб дістатися потрібної мені дати, я пробігся по 17 паралельним всесвітам, і це мені ще поталанило. Така інформація приголомшила мене. Я перестав картати себе за провал моєї місії. Натомість в голові почали формуватися різні версії такої геометрії мультивсесвіту. Захотілося сісти за свій квантовий комп'ютер та скористатися допомогою свого особистого ЩІ-асистента. «Ну що ж, справа зроблена, час повертатися», – нетерпляче спитав я Петровича. «Ні, я хочу дочекатися ранку і впевнитися, що мій план спрацював», – поспішно та якось знервовано відповів мені він. Я подумав, що впевненість тут, можливо, не головне. Петрович просто хоче побачити батька. Він розповідав мені, що той загинув, коли Петрович був зовсім малим, тож знає його тільки по фотографіях. «Але тебе нічого тут не тримає. Ти, Жанчику, можеш повертатися», – сказав Петрович. Ні. Вже дочекаюся до кінця цієї історії. Та й раптом тобі ще раз знадобиться моя поміч», – відповів я. Насправді я зрозумів, що не хочу повертатися, бо поки не продумав, що ж і як розказати Аравелю та Петровичу з мого всесвіту про це все. Мені потрібен час, щоб скласти в голові якусь логічну та розумну оповідку, в якій я б не виглядав дурнем, що піддався харизмі злочинця. Після недовгого обговорення ми вирішили повернутися на дах і чекати там, бо у дворі нас може хтось побачити, чи патруль міг застати зненацька. До самого ранку ми сиділи на даху. Хмари остаточно зникли, і всесвіт розгорнув над нами зоряну нескінченність. Ми милувалися цією красою і розмовляли та розмовляли. Петрович завжди здавався мені дуже цікавим, ерудованим та веселим співрозмовником. А тут щось іншого всесвіту. Ми практично не торкалися того, що сталося. Хіба що коли обговорювали мультивсесвіт та паралельні світи, я дещо нетактовно спитав його. «Петровичу, але ж ти розумієш, що в минулому твого всесвіту нічого не змінилося? На жаль, там твій батько загинув». «Я тобі більше скажу, Жанчику. Насправді він загинув і у твоєму минулому. Єдина можливість розв'язати парадокс зміни у минулому – це те, що при такій зміні створюється новий паралельний всесвіт. Інакше ми порушуємо один з базових законів будь-якого всесвіту – закон причинно-наслідковий зв'язок. Тому я певен, що ми стали деміургами нового всесвіту. І от в ньому мій батько і справді не загинув, а Україна набагато раніше і з меншими жертвами перемогла. А щодо твого питання…» Петрович трохи задумався, жуючи нижню губу. «Коли мама згадувала батька, згадувала війну, у неї були такі сумні очі. Та що там? Мені здається, біль та смуток завжди можна було знайти на дні її ніжних блакитних очей, в найвеселіші та радісні моменти. Сумні очі, Жанчику, у всіх наших матерів, у всього нашого народу. Так, я не виправив цього у своєму чи твоєму всесвіті. Але я скажу тобі так, воно того варте. Жити, знаючи, що є всесвіт, де твій батько не загинув на війні, де не загинули батьки багатьох інших, де менше болю та смутку. Воно того варте».
Більше ми до самого світанку не поверталися до цього питання. За розмовами непомітно настав ранок. Петрович глянув на старовинний годинник, що був на його лівій руці, і запропонував спуститися. Ми опинилися у дворі всього за пару хвилин до того, як туди вийшов батько Петровича. Невисокий чоловік, близько 40, але вже із сивиною в скуйовдженому волоссі. Він підійшов до своєї автівки, короткозоро глянув крізь окуляри на колеса, що стояли на пустих шинах, присів, щоб краще роздивитися, і смачно матюкнувся, що було неочікувано для такої інтелігентної з виду людини. Ми удавали, що нічого не помічаємо і взагалі тут ні до чого. Батько Петровича підхопився. З теки, яку він тримав під пахвою, випав якийсь аркуш паперу із кресленнями. «Шановний, ви загубили!» Петрович підскочив, підняв та простягнув цей аркуш батькові. Той підозріло глянув на нього і нерозбірливо буркнув: «Дякую!» Забрав аркуш, розвернувся до під'їзду і поліз в кишеню за своїм древнім комунікатором, певне, щоб викликати таксі. Петрович повернувся до мене, і я побачив сльози, які стояли в його очах. Я не повірив своїм очам. «Петрович, ти плачеш?» – ошелешено спитав я. «Мені було менше, ніж рік, коли загинув тато. Фактично, я бачив його тільки на фотографіях. А от сьогодні наживо. Це ти, мабуть, не зрозумієш, Жанчик, як це?» Можливо, я й справді не розумів його розумом, але серце защеміло. Тим часом ми продовжували спостерігати за подіями. Все ще до кінця не вірилося, що нам вдалося змінити минуле. Здавалося, що зараз все одно щось станеться, що батько Петровича все одно дістався роботи та попав під ракетний удар. Але ні. Хоча він, схоже, і додзвонився до таксі, повітряна тривога почалася раніше, ніж таксист приїхав. Нечисленні люди у дворі швидко розбіглися хто куди. Одні побігли додому, як батько Петровича, інші кудись зі двору, можливо, до бомбосховища. Залишились тільки я та Петрович. На його обличчі розпливлася тріумфальна посмішка. Він почав скакати навколо мене, наче якийсь хлопчик. «Спрацювало! Спрацювало!» – щасливо наспівав Петрович. «Це неймовірно!» – підтримав його я. Наш тріумф перервав звук сильного вибуху десь вдалині. Ми застигли. Радість трохи затихла. «Пішли зі двору, а то ще хтось неправильно зрозуміє нашу поведінку і викличе поліцію», – сказав Петрович. Ми вийшли спочатку в провулок, а потім і на безлюдну вулицю, з якої я вчора ввечері тікав від патруля. «Я тут подумав, твого батька ми врятували, але ж всі інші, хто були в тому інституті, загинули», – промовив я думку, що щойно прийшла мені в голову і викликала сором за нашу радість до того. «Мій батько завжди приїжджав на роботу першим. Під час вибуху там був тільки він та вахтерша Марія Пилипівна. Рятувальники діставали її з-під завалів понад 3 години, але, на щастя, старенька практично не постраждала», – відповів Петрович, але щаслива посмішка зникла з його обличчя. «Хоча ти маєш рацію. В той самий час рашистські ракетні удари уносять життя інших батьків, матерів, дітей. Але поле Ковальчука Брендона. Пам'ятаєш, Жанчику? Захисне поле, яке, я певен, дуже скоро буде рятувати життя», – на мажорній доті закінчив Петрович. Ми мовчки стояли на пустій вулиці. Сирена, що попереджала про ракетний удар, вже замовкла. Її замінили сирени пожежних машин та швидких, які мчали до місця вибуху. Пауза затягнулася. Ми обидва розуміли, що треба якось прощатися та збиратися геть. «Мон амі, Петровичу, мабуть, я вже буду збиратися додому. Все вийшло зовсім не так, як я собі думав, але доведеться якось роз'яснити ситуацію Петровичу з мого всесвіту та Равелю. Дуже сподіваюсь, що вони нас зрозуміють», – першим порушив тишу я. «Я певен, що зрозуміють, але з керівництвом інституту та службою безпеки можуть бути проблеми. Може, варто десь не договорити, щось трохи прибрехати. Валився на мене, Жанчику. Тоді справді ж я був ініціатором та втягнув тебе», – відповів Петрович.
А ти куди? Повертаєшся до свого всесвіту чи вирішив ще щось такого накоїти? Може, й Путіна все ж таки спробуєш вбити?» Напівжартома спитав я. «Я ще не вирішив», – хитро примружився Петрович. Ми обійнялися на прощання, я витягнув прилад аварійного повернення, зняв запобіжник, секунду вагався і натиснув велику червону кнопку. І нічого не відбулося. Очманіло я натиснув кнопку ще раз і ще раз, але результат був той самий. Я й досі стояв з Петровичем на вулиці Одеси 21-го сторіччя. Ми переглянулися. «Не працює?» – насупився Петрович. «Ні, якась халепа. Цей прилад якраз пройшов вже купу випробувань та реального використання. Ніколи не підводив. І от таке...» У моєму голосі почувся розпач. «Здається, я знаю, в чому проблема», – після 5-хвилинної паузи сказав Петрович. Я запитально подивився на нього. «Як я вже казав, коли ми змінили минуле, ми створили новий паралельний всесвіт. І в цьому всесвіті своє майбутнє, не те, з якого ти з'явився. Щоб повернутися у свій час, тобі треба бути у твоєму всесвіті, з якого ти прийшов сюди, коли тут було твоє минуле. Розумієш?» – сказав Петрович. Відверто кажучи, сказане погано укладалося у моїй голові, але головну ідею я вловив. «Так що ж мені робити?» – розгублено спитав я. Петрович мовчки зняв з руки якийсь браслет, щось поклацав на ньому і простягнув мені. «Одягай!» «Що це?» – спитав я. «Переміщувач між паралельними всесвітами. Я налаштував його на твій. Він працює на індивідуальному рівні, тому треба, щоб ти одягнув на руку. Ти повернешся в минуле твого всесвіту і вже звідти зможеш переміститися у свій час», – відповів Петрович. «Стій, а як же ти?» «Я для себе все вирішив. От цей момент визначився. Я залишуся тут. Запишуся добровольцем у якийсь добробат. Зараз багато людей залишилися без документів, так що якось вийде. В дитинстві мріяв, що якби був в ці часи, то воював би на фронті проти рашистської нечисті. Мрії збуваються», – посміхнувся Петрович. «Як це? Не кажи дурниць. В тебе шини не вийшло самому пробити, а тут добробати якісь», – заперечив я. «Я думаю, ні, я певен, що зараз я для цього всесвіту рідний, бо ми разом створили його. Тож я є частиною його теперішнього і можу тут робити все те, що й інші мешканці, в тому числі і боротися за свободу своєї країни». Я спробував знайти в тому, що сказав Петрович, якусь логічну проблему, непослідовність, помилку, але не зміг і мовчки витріщився на нього. «Жанчику, це дійсно те, що я хочу. А після війни, якщо залишуся живим, усиновлю якусь дитину-сироту і буду розбудовувати мирну та щасливу Україну», – продовжував Петрович. «Схоже, ти справді все вирішив», – зітхнув я та одягнув браслет. Петрович показав, як його активувати, але застеріг, що краще це зробити в тому місці, куди мене перенесла машина часу, бо інакше координати переміщувача можуть збитися, і я опинюся десь не в кращому місці, наприклад, на фронті під артилерійським ударом чи ще десь. Ми знову попрощалися, цього разу уже назавжди. Я добре запам'ятав дорогу до того приміщення із жахливим смородом та йшов туди на автоматі. В голові була купа думок, які хаотично випливали на передній план та зникали, віддаючи чергу одна одній. Чи вдасться все, що собі задумав Петрович? Що ж мені насправді розповідати, коли я повернуся? Та всім, мабуть, буде не до того, щоб мене лаяти, якщо я покажу цей фантастичний прилад для переміщення між паралельними всесвітами. А якщо, тому що я приніс цей прилад з іншого всесвіту та розповів про нього, я тим самим створю новий паралельний всесвіт? Ці парадокси та закони темпоральної та квантової фізики, як сніжний ком, нарощували нові питання та проблеми. Раптом в цей буревій думок пробився звук зовні. Музика. Я йшов по тій самій дорозі вздовж пляжу, і так само, як вчора, тут були люди, які збирали мішки та музики, що їх підтримували.
Я зупинився, щоб ще раз подивитися на них та послухати музику. Витягнув з ніздрів вловлювачі те частинок, які давно вже були мені не потрібні, і я про них просто забув. Вдихнув на повні груди солоне морське повітря. Вітерець доніс до мене слова пісні. «А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо».